За сучасними технологіями у Кривому Розі вперше за декілька років реконструюють спортивний стадіон «Спартак». Тут з'явиться нове футбольне поле із живим газоном. Для любителів кросфіту облаштують майданчик, перший в регіоні, а також безпечні бігові доріжки, на які чекають вихованці ДЮСШ номер 3. В связи з тим, що нету бази, у нас нету розвитку, і ми немножечко відстаємо від інших дітей, які у них є тренувальна база. На стадіоні збудували нові криті трибуни. Відвідати арену зможуть понад 3 тисячі глядачів. Також під трибунами розміщуватимуться нові приміщення. Там будуть роздягальні, душові та тренерські. Передбачені умови для людей з інвалідністю. Для них встановлять пандуси та спеціальний ліфт-підйомник. Буде повноцінний стадіон, на якому будуть проходити соревновання обласного рівня і, може бути, і футбольне соревновання на рівні країни. На стадіоні розстелять живий газон. Вага одного квадратного метру становитиме 25 кілограм. Будівельники вже підготували поле для нього. Змонтували систему автоматичного поливу та насипали пісок із чорноземом. На сьогоднішній день ми фактично заклали сюди близько 40 мільйонів співфінансування з обласного бюджету. А ми сподіваємося, що цих коштів вистачить. Загальна вартість проекту складає приблизно 170 мільйонів. Підрядники запланували майданчик для кросфіту. На осередку юні спортсмени зможуть тренуватися у силових справах за спеціальною методикою. Все це робиться в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Це напрямок спортивний, який дуже необхідний для нашої країни, тому що здорова нація – це здорова країна. Нагадаємо, у Кривому Розі триває реконструкція стадіону «Металург».